навіть коли я берусь за якусь роботу, ж ніхто ж не знає, як буде в кінці виглядати. А я теоретично знаю, наскільки воно буде колористично яскраве, не яскраве. І загальний його стан після реставрації, в принципі, я вже більш-менш знаю. Ну, а тут... Та, ну, така скептицизм такий зразу, особливо тих старших людей. Та, ну, дівчинка, де ти то будеш робити? І тут з кожним днем щось робиш, і бачу, що там свідомість їхня росте, вони розуміють, як це все буде виглядати, вони розуміють, що це складно, що це тяжка, кропітка робота. Дехто з сусідів далі каже, та ну, якісь квіти, ну що, вони мають якісь значення. Тут доводиться якісь там полеміку з ними вступати, переконувати, колись вдається переконати. Дехто з сусідів хоче допомагати дуже активно. Так от якби ти нам показала, ми б стали і робили. Дуже важливо, що після нас залишиться. Не просто дерево, не просто хату, яку я собі збудував двоповерхову, щоб всі там жили, більша, паркан метровий. Якось ці всі архітектори колись вони думали про те, що лишиться після них. У нас би цього Львова не було, якби вони не думали.